Привіт всім, мене звуть Наталка Найда, я засновниця бренду Фреміоре. Фреміоре – це експортно-орієнтований український сталий бренд з власним виробництвом та R&D-центром по розробці, тестуванню та дослідженню текстильних інновацій. Привіт всім, мене звуть Наталка Найда, я засновниця експортно-орієнтованого українського сталого бренду Фреміоре. Ми почали нашу роботу з 2018 року. За цей час ми створили дві колекції та побували на декількох міжнародних виставках і отримали перемогу в декількох конкурсах. Зараз я про це розповім. Отже, Фреміоре, а воно не клікається. Ось. А, вибачте. Фреміоре – це український сталий бренд, про це я розповідала. Основна наша концепція – це те, що ми беремо мудрість народів світу, ми досліджуємо його, цей народ, їздимо в експедицію, беремо якісь цікаві техніки і створюємо сучасний одяг для сучасної жінки. Ідея сталої моди має для нас чотири важливі складники. І як ми це робимо? Перше, це ми хочемо запропонувати якісний одяг, який служитиме роками. Ми будемо вирішувати це питання, створивши в Івано-Франківську R&D-цех по розробці, тестуванню і дослідженню текстилю. Тобто ми будемо декларувати, якщо ми кажемо, що наш одяг буде носитися 5 років, ми будемо тестувати на кількість циклів прання, на розривання швів і всякі такі речі. Друга річ – це запропонувати якісний одяг за розумні гроші. Ми будемо впроваджувати на нашому виробництву Lean Production, що дозволить нам скоротити час розробки і виготовлення на 40%. Третя річ – це мінімізувати екологічний слід. Зараз ми використовуємо тканину нового покоління Tencel. Tencel – це зараз вважається найекологічніша тканина, яка на 100% переробляється і не потребує при виготовленні ні пестицидів, ні багато орошення, води і займає дуже мало території. І четверта річ – ми прагнемо зробити всю нашу гілку прозорою від покупки матеріалу до виробництва і продажу. Розмір та опис ринку. В загальному, якщо говорити про ринок одягу, в 2018 році зафіксовані роздрібні продажі 1 мільярд 786 мільйонів. І, в принципі, прогнозується, що глобальні продажі будуть зростати кожного року на 2%. Якщо говорити про сегмент сталої моди, то це досить така нова ніша. Наприклад, тільки в Німеччині за останні 2 роки цей сегмент зріс від 16 мільйонів євро до 129. Результати за 2019 рік. Ми прийняли участь в таких міжнародних виставках, як Pure London, на якій ми були обрані на стенд ProOn, як інноваційний бренд, який є сталий. Також ми виграли, для нас дуже важлива була ця перемога в проєкті Ворс, який нам профінансували розробку нової колекції. І саме важливе, що ми отримали менторів, це академіки світові в галузі циркулярної моди і сталого бізнесу. Також ми отримали підтримку від British Council на дослідження ринку Британії. Колекції. У нас є 2 колекції. Перша – це про народ Хмонги, яку ми створили після експедиції у В'єтнам нашої дизайнерки Дарини Едер. І от зараз, власне, ми працюємо над 2-ю колекцією про народ уйгурів. Уйгури – це народ, який зараз зазнає жорстокої дискримінації в Китаї. В принципі, таким способом ми хочемо розповідати світу про ці народи і меншини і якось привертати до цього увагу. Географія ринку. Ми зараз зазначили для себе 2 ринки. Це Британія, Німеччина, Іспанія і Шотландія. Конкуренти. Якщо говорити зараз про конкурентів в плані там сталості, то я вважаю, що всі sustainable бренди, вони не конкуренти, ми
компанії, які розвивають зараз цей ринок. Тому ми назвали таких конкурентів великих гравців, як, наприклад, КОС. І насправді ми зараз конкуруємо в головах користувачів не між сталими брендами, а між великими брендами. Ми мусимо змінити цю поведінку споживання, щоб люди зрозуміли нарешті, що надспоживання, викидування речей або покупка дешевих речей – це не економія, а це, крім того, що це шкідливо для нашої планети, в принципі, це не дуже економічно вигідно. Наші рішення. Ми плануємо створити, зараз в лютому ми починаємо роботу над створенням R&D-цеху, на якому ми будемо розробляти, тестувати малосерійні взірці і прототипи, і передавати на виробництво. Для нас дуже важливим є перебування на території промприлад реновація, тому що це місце, де зароджується нова економіка, і ми маємо навколо себе унікальних експертів і науковців, з якими ми, в принципі, маємо дуже такий тісний контакт. Які ми використовуємо технології? Перше – це тенсел. Це тканина, яка виготовляється з евкаліпту, її розробила австралійська компанія. Друге – це лін-виробництво. Ми будемо започатковувати в себе це на виробництві. І третя річ – в 2021-2022 році ми плануємо почати роботу над створенням лабораторії. Після дослідження ринку ми зрозуміли, що Україна не конкурентно спроможна на світовому ринку, тому що в нас немає просто свого матеріалу, з яким ми можемо їхати і давати продавати свої речі і експортувати. Тому ми будемо створювати свій матеріал. Яка в нас стратегія? Ми зареєстрували ТОВ «Фраміоре», яке буде займатися R&D, розробкою, тестуванням і виробництвом, і ЛТД «Фраміоре», яке здійснює продажі продукції в Британії і Шотландії. Ой-ой-ой, часу нема. Отже, на цей рік Неоніт, Валенсія, Лондон, Мілан – це точно заплановані наші події. Обсяг продажів – це в кінці цього року при тому виробництві, яке ми хочемо зробити, 21 робоче місце. Такі ми зробили 3 розрахунки по нашому фінансовому плануванню. Ми зараз працюємо з магазином Шотландії, не з магазином, а з компанією, яка продає по всьому світу, має фізичний магазин в Единбургу, і готуємо договори підписувати з такими гравцями, як Wolf & Badger та Stay. Отже, у нас достатньо велика міжнародна команда. У мене є партнер в Британії, наш дизайнер Дарина Едер в Австрії, і у нас є наглядова рада компанії, в якій в склад якої сходять гравці зі всього світу. Дякую. Аплодисменти. А я вже бачу, що є запитання. Я воспользуюсь в этот раз правом мікрофона. Я правильно понял, що на даний момент ткані у вас імпортні, но ви плануєте потім делать собственные через несколько лет? Так, ми тканини імпортуємо із Португалії, Іспанії, Італії. Ми купуємо їх маленьких виробників, які засвідчують, тобто вони всі сертифіковані. Ми, звичайно, можемо купувати їх в Китаї, це дешевше, але нам дуже важливо те, як це робиться, в яких умовах працюють люди, як створюється ця тканина, і як ми її сюди приводимо, і як ми далі з цим працюємо. Окей, підкажіть, як вам допоможе грант, яких майлстоунів достичь? Частину коштів ми витратимо, якщо я можна, я клікну, нам потрібно... Ми зараз отримали попередньо вже якісь підтвердження від гранту USAID, які допомагають нам зараз побудувати цей цех. Ось ми зараз на етапі підписання договору. Нам потрібно 3 людей в команду. Це операційний менеджер, який налагодить всі процеси, менеджер з продажу і фінансовий менеджер. Це те, чого в нас немає. І маркетингову стратегію нам треба розробити. Дякую. Таке питання. По-перше, дуже круто. Промприлад дійсно надихає на цікаві проєкти. Дуже люблю Юрія Філяка, що він робить. Це дійсно той спейс, де створюються нові тренди. І ви саме створюєте цей новий тренд. Да? І це дуже складно бути першопроходцем. І в мене питання таке скептичне, може ви його розвієте. Те, що, скажімо так, колекції міняються там, протягом року, да, і споживач схильний міняти колекції, так, досить часто. Ви стверджуєте тезис, що власне, ваш одяг буде довше, кілька років користуватися, і це збереже планету. Але, з іншої сторони, циркуляція одягу, коли йде
здається, в дитсадочки, там, тим, хто не може там, купувати одяг, це вже бізнес-модель існує. Тобто ви створюєте якусь бізнес-модель і кажете, що ви будете змінювати думки в головах. Як? Трішки закрутили ви своє питання, якщо чесно, я не зрозуміла. Тобто я розумію так, що як якщо ви переконаєте, ми... да, купувати ваш одяг, якщо ваш тезис, це його можна носити довго. Ага, окей. Ну дивіться, ми зараз насправді це дуже-дуже новий ринок оцієї сталої моди, етичної моди. В принципі, ми вважаємо, що бізнес має бути в першу чергу етичний, тому що, ну, якщо ми подивимося зараз, куди котиться весь світ, екологія, всі хочуть більше, більше. Ну, ми коли досліджували ринок, я навчалася від Export Promotion Office на Інституті маркетингу Талінському, і там були дуже класні штуки, що в розвинутих країнах, коли ви туди заходите, ви повинні подивитися на ціну нерухомості, яка там. І чим дорожча нерухомість, тим менші квартири в людей. Чим менші квартири, тим менші шафи. Чим менші шафи, тим менше вони туди... Вони не купують H&M, повірте. Вони купують якісні речі, які носять роками. Друга річ. Наш користувач – це жінка. Ну, я би хотіла думати, що це в майбутньому буде молодша жінка, але це 30+, яка вже знає, що вона хоче. Вона не хоче мати 50 речей, вона хоче мати кілька, і вона хоче бути впевнена, і вона вдягається для себе. А мы не передадим туда, мы будем задавать вопросы долго, еще и долго, чтобы в тот угол он не перейдет на микрофон. Тут, до речи, у вас лампочка так светит в око неприемно, это так має бути. Смотрите, вы меня загипнотизировали ключевыми словами, как бы я вот просто слушал и понимал, что ничего не понимаю вот, в ключевых словах. Но как бы вот с точки зрения бизнеса, если бы, например, делали веб-сайт для вот этой нишевой, ну как бы именно бренд с каналами продвижения, я бы понимал, что это бизнес scalable, который там может зарабатывать и так далее. Mm-hmm. Из презентации я услышал, что это все-таки какая-то, ну вот я ощутил себя каким-то там фондом, грантовым фондом ООН, который в приоритеты сталого разведку 17 и так далее. Да. А в чем, где вы видите вот scalable вашего проекта, где вы можете реально зарабатывать много денег? Не знаю, у вас там может быть в материале какая-то ниточка технологическая, которая там вы можете лицензировать везде? Мені просто цікаво, ви читали нашу заявку чи ні? Чи от ви перший раз дізналися з моєї розповіді про це? Я по условиям, як член конкурсної комісії, я читав вашу заявку, але ми вже добре, окей, я вам відповім. Дивіться, це бізнес, і ми будемо на цьому заробляти гроші, і ми будемо, крім цього, створювати робочі місця. Крім цього, ми будемо показувати Україну як інновативного виробника. Крім того, ще як інновативно, а ще й який слідує цим цілям, які я ви називаєте. Я опять загіпнотизував. Без цього нікуди не дінеться. Окей, модель продажі. У нас зараз розробляється британською компанією власний сайт, через який ми здійснюємо продажі. Я просто не встигла, на жаль, розповісти, тому що є дуже багато таких речей, про які хочете за 7 хвилин розповісти, про гроші не договорила. У нас є партнери, які у нас замовляють, ми для них виготовляємо і експортуємо. І друга, і третя модель – це перебування на партнерських платформах. Вже в світі існує десятки платформ, які продають sustainable бренди, коли ви заходите, і тобто вони вас верифікують, вони дійсно перевіряють, в яких умовах працюють люди, тобто щоб ви розуміли, що ми там скидуємо фотографії там виробництва, ми розповідаємо про всі сертифікати. Ось, три моделі продажі. Тобто ми будемо продавати ці речі. Я як єдина жінка в конкурсній комісії, нарешті до мене дійшов мікрофон. У мене таке питання, ну тільки уточнення. Ви ставите інноваційності саме на те, що ви будете робити нові тканини, чи ви будете виробляти новий якийсь дизайн, скажімо так, не є інноваційне, тому що будь-який дизайнер, його задача робити дизайни. І потім ви розраховуєте на мас-маркет, чи ви розраховуєте на прете-парте, відповідно, як ви будете завойовувати ваш ринок і входити на цей ринок. Okay. Тобто,
це не мас-маркет. Це одяг рівня проте і ну, вище. У нас, в принципі, там, наприклад, ця сукня, яка на мені, вона коштує 250 євро. Вона виготовлена з тенселу. Ось. І друга річ, в чому інноваційність? Я сподівалася, що ну, я чекала цього питання насправді, тому що інноваційний конкурс, всі говорять про технології. Я вважаю, що інноваційний підхід нашої компанії до створення цих речей, і в нас є стратегія, куди, до чого ми рухаємося, але це гра вдовгу. Ми не можемо зараз сказати, ну давайте ми зараз сядемо і придумаємо тканину. Ну це складно, правильно? Ми йдемо таким шляхом, ми створюємо R&D, в якому ми будемо розробляти прототипи. Лін-виробництво, воно допоможе нам ну, тобто, скоротити відходи, скоротити час там, виготовлення цих прототипів. І далі ми хочемо дійти до того, що, до створення цієї лабораторії і створити дійсно якийсь матеріал, якого ще в Україні немає. Ми досліджуємо зараз ну, конкурентів по матеріалах по світу. Люди роблять матеріали із апельсинових шкірок, із кавової гущі. Ви ж науковиця. Правильно, ви... Я знаю, що у нас один із університетів виготовляє, планує і отримав вже гроші на виготовлення матеріалу із коноплі. Тому в мене питання, в чому ваша інноваційність? Ну, я ж кажу, в моделі, в підході до будь-який дизайнер бізнесу. Це нові моделі, новий тиждень моди. Давай. В Парижі – це інноваційність? Інноваційність – це відкритість саме цього бізнесу і те, що ми робимо. І добре, ми можемо зробити якийсь суперкласний додаток для нашого бренду. І я не знаю, ми думали про те, що там, цей додаток може там, ви підходите до цієї речі, скануєте штрих-код, і він вам показує автентичність походження, де купилось, хто зробило. Тобто є дослідження McKinsey, яке показує, що 67% споживачів хочуть бачити прозорість цієї лінійки від там, виготовлення матеріалів, як зробилося і як це продалося. І в цьому інноваційність. Ну, ви можете мені привести приклад компаній в Україні, які роблять так? Ні, не можемо. Я знаю, бо їх нема. Дуже вам дякую за презентацію. Ви вразили дуже сильно. Ви надзвичайна фаундерка з якимось неописаним віженом. І це дуже круті штуки. Дуже дякую. Я думаю, що ваша місія є тою інноваційною складовою, тому що я теж хотів запитати про скейл, як ви будете розвиватись далі. Але знання місії, розуміння, чого ви хочете далі, у вас дуже, дуже чітке. Я хотів запитати, вибачте за невігластво, що, наскільки я чи правильно розумію, але хотів спитати, що є концепцією сталого одягу? У мене якесь своє відчуття, я не впевнений, що воно збігається з реальністю. Ну, ми можемо почати від матеріалів. Тут не тільки про сталість, тут про етичність і відповідальність. Тому що зараз дуже спекулюють на слові сталість і sustainable, всі про це говорять, Грета про це кричить, так? Матеріали, наприклад, ті, що ми використовуємо і ті, що ми плануємо створювати. Ну, я можу про це дуже довго говорити, насправді. Це тенсел, який, ну, наприклад, щоб зробити одну футболку з бавовни, потрібно 6 метрів квадратних ґрунту, щоб виростити цю бавовну. Тенсел – 10 футболок з 6 метрів квадратних. Це про сталість, відповідальність використання цього ресурсу. Це є відповідь? Ми врятуємо світ. Ну, ми намагаємося це зробити. І мені дуже хочеться, щоб Україна була на мапі цих змін. І ми показали себе як, ну, типу, чуваки, ми ж розуміємо, що ми маємо приймати в цьому участь. Ну, звісно, ми можемо... Дякую. Бачити.